У Києві в Українському національному інформаційному агентстві «Укрінформ» відбувся круглий стіл «Ціннісна українізація в освіті, сучасність і стратегії на майбутнє». Захід організований Державною службою якості освіти України, Міністерством освіти і науки України, уповноваженим із захисту державної мови. Наше місто на цьому круглому столі представляла заступник міського голови Тетяна Карло. Вона брала участь у обговоренні результатів моніторингового дослідження закладів загальної середньої освіти стосовно використання державної мови учасниками освітнього процесу, що проводилось Державною службою якості освіти України в 2023 році. Як куратор цього напрямку у місцевому самоврядуванні Смілянської громади, вона презентувала роль засновника і досвід роботи освітян Сміли щодо забезпечення функціонування української мови та дотримання мовного законодавства у сфері освіти, шляхи розвитку україномовного середовища в нашій громаді. Я освітянка. Я до 20-го року обіймала посаду директорки школи, пілотної школи. Ми пілотуємо нову українську школу. Перше, на що я хотіла б звернути увагу, тезисно, це на те, що методика викладання на першому місці повинна бути. Якщо не буде сучасних методик, які використовують вчитель, яким буде цікаво дитині, яка буде захватом це сприймати, не буде знань, не буде української мови і будь-якого предмету. Я за фахом не філолог, математик, але без цього не можна. Наступне важливе питання для школи – це матеріальна база. Не можна викладати сучасній дитині на вчорашніх, на вчорашній матеріальній базі, на старій дошці коричневого кольору, де немає проектора, де немає мультимедійної дошки, де немає гаджета, дитині буде нецікаво. Повинно бути сучасне, елітне, сертифіковане програмне забезпечення. Тому, вже перескакуючи, вже ставши засновником, ми в минулому році і в цьому році і за кошти субвенції купуємо програмне забезпечення і для нової української школи, і взагалі для шкіл міста, тому що це потрібно. Я вам хочу сказати, що іще головне завдання наше разом всіх – це реклама. Вона повинна нести із телебачення, із гаджета, коли відкриваєш, що мова українська – це круто, і щоб її рекламували також відомі наші діячі – і спортсмени, і літератори, і художники, і музиканти, і це також вплине на нашу молодь позитивно. Результатом роботи круглого столу став висновок про те, що наразі варто поставити акцент на вивченні української мови у закладах освіти, якісних змінах у плануванні, методології, працювати над розширенням україномовного простору в різних сферах. Бо, як показали результати вище зазначеного моніторингового дослідження, понад 90% вчителів, батьків та учнів вважають рідною мовою українську. Водночас майже 43% батьків заявили, що не задоволені рівнем знань своїх дітей з української мови та літератури. Також констатували факт, що у побуті все ж діти і дорослі нерідко переходять на суржик чи російськомовне спілкування. Як наголосив уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь, загалом динаміка переходу людей на українську мову є очевидною. Водночас він зауважив, що такі зміни потребують виваженого підходу та чіткого контролю за реалізацією. А це неможливо без чіткої мовної політики держави. Над цим всі разом і продовжують працювати.